Я люблю море. Щоліто ми їздили в Крим, навіть окупований, бо там наш дім. Київ я теж люблю. Люблю свободу, канікули, коли можна довго гуляти і не ходити до школи та на безліч моїх занять. Але і школу, і заняття я теж люблю. Там друзі і багато цікавого та корисного на майбутнє. Найбільше я люблю зніматися в кіно. Ще я люблю своїх рідних, котиків, свого хом'яка. Люблю морозиво. А ще Україну. Хочу, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Я хочу жити, бо в світі чимало цікавого. Я хочу все побачити. І скрізь побувати. Завтра новий день.